Вже традиційно, завжди до Дня Конституції України наші бібліотечні заклади проводять різноманітні заходи. Ну і саме головне, і наше основне завдання – це, звичайно, знайомство користувачів із книгами, які пов'язані з державотворенням. Тому в усіх бібліотеках, у всіх мікрорайонів проходять книжкові виставки, присвячені Дню Конституції. Наприклад, в бібліотеці філії номер 3 буде міні-виставка «Хронограф. Конституція України. Історія та особистості». Також книжково-ілюстративна виставка пройде в бібліотеці філії номер 2 під назвою «Свято, закріплене в самій Конституції». В бібліотеці філії номер 5, що знаходиться в мікрорайоні радіоприладного заводу, буде проходити виставка «Перегляд. Один закон для всіх людей». Тобто люди зможуть підійти до виставки, переглянути книжки, присвячені Дню Конституції, і ознайомитися з ними в центральній дитячій. Буде дві виставки діяти, одна на молодшому відділі і одна на старшому відділі, яку відвідують діти 5-9 класів. Звичайно, що для дітей треба особливий підхід, щоб роз'яснити їм, що таке Конституція, про державу розказати, тому там книжки якраз підібрані для цих вікових категорій. Це пройде юридичний калейдоскоп «Конституція України. Оберег державності». Крім того, працівники Центральної дитячої бібліотеці записали виступ на радіо для того, щоб ознайомити і пересічних смілян, і всіх слухачів із тим, що таке Конституція України, яка література є в бібліотеках. В Центральній дитячій бібліотеці ще, крім того, проходить книжкова виставка «Полиця свято. Конституція – символ незалежності держави». Крім того, в бібліотеці філії номер 1, яка знаходиться у мікрорайоні Богдана Хмельницького, відбудеться правова абетка «Конституція моєї держави». І зараз ми знаходимося в нашій центральній бібліотеці для дорослих імені Олени Журливої. В читальній залі ви можете ознайомитися з книжковою виставкою під назвою «Конституція України в контексті становлення правової держави». І бібліотекар підготує відеоогляд книг, присвячених Конституції саме з цієї виставки. І цей відеоогляд ми обов'язково викладемо на нашій сторінці у соцмережі. Тож запрошую всіх смілян відвідати наші бібліотеки, щоб ознайомитися з книжковими виставками, присвяченими Дню Конституції України. Виставки будуть ще працювати до кінця цього тижня, тому запрошую, будь ласка, ознайомтеся із першоджерелами про те, як будувалась наша Україна, про державотворення, основи державотворення. Будь ласка, завітайте до нас. Щорічно в Україні 28 червня відзначають День Конституції, основного закону нашої країни, яка визначає її державницькі засади, права і обов'язки громадян і всі ті свободи, які, в принципі, повинні бути в демократичному суспільстві, повноваження законодавчої, виконавчої, судової влади. Ось саме цьому дню присвячена наша тематична виставка, ось в якій ми, на жаль, не маємо артефактів, ось, але вона має певний свій змістовний, несе такий змістовний вклад у того, щоб наші відвідувачі ознайомилися з цією тематикою. Взагалі-то конституційний процес має свої глибокі історичні коріння. Ще починаючи від «Руської правди» 11-12 століття, литовські статути, акти козацької держави і, звичайно, одної з найважливіших таких ось подій у державотворчому процесі, в конституційному процесі – це поява в 1710 році Конституції Пилипа Орлика. На нашій виставці представлено перша і остання сторінка ксерокопії цього документу, в якій вперше в Європі саме акцентується увагу на демократичних засадах, республіканських засадах державотворення. Наступним таким етапом у творенні нашого конституційного процесу – це були
документи, які пов'язані із проголошенням нашої незалежної української держави 1918 року. Ось у нас теж на виставці представлений універсал, перший універсал Української Центральної Ради, в якому було в 18-му році проголошено, що Україна є самостійною, незалежною від будь-яких держав. Хто стояв у витоки створення цього універсалу? Тут є особистості. Це, звичайно, представники Української Центральної Ради, очолювана на той час Михайлом Грушевським. Ну і першу радянську Конституцію України було прийнято у березні 1919 року. Ось як союзну конституцію. Ось. А уже, як я вже сказала, вона була своєрідною калькою Конституції Російської Федерації. А після утворення в 1922 році Союзу Радянських Соціалістичних Республік було прийнято в 29-му році на 11-му Всеукраїнському з'їзді Рад нову Конституцію УРСР. В 1936 році постала нова так звана Сталінська Конституція СРСР. Вона законодавчо закріпила перемогу соціалізму в Радянському Союзі і мала низку демократичних новацій. Це загальне рівне пряме виборче право, таємне голосування, право на працю та пенсійне забезпечення. Ось, навіть певні свободи совісті, друку, слова, зборів і мітингів були закріплені в цій Конституції. Після розвінчення культу особи Сталіна відкрились нові обрії, на думку партійних керманичів, ідеального суспільства. І 20 квітня 1978 року була прийнята нова Конституція, ось, в якій було закріплено суверенне право кожної республіки на вихід із Союзу. І вся влада, що особливо таке було досягненням, було вписано в цю Конституцію, що вся влада належить народові. Конституція, вона була прийнята за основу і в перехідний період після проголошення Україною незалежності у 1991 році. Ну, декого виникає питання, чому ж ось Конституція була прийнята лише в 1996 році. Цей конституційний процес, він був досить таки тривалим, важким, встановлюючим, так, тому що процеси ці йшли досить таки непросто. Лише в листопаді 1994 року, після дострокових президентських виборів і парламентських, вже нові народні депутати створили ще одну конституційну комісію, і ось уже, так би мовити, черговою віхою в цьому конституційному процесі стала дата 8 червня 1995 року, день підписання конституційного договору між президентом і Верховною Радою про організацію державної влади та місцевого самоврядування на період прийняття нової Конституції України. І ось нарешті після так званого довгостражданного конституційного марафону 28 червня 1996 року о 9 годині 18 хвилин 315 депутатів проголосувало за нову Конституцію України, нашої держави. Країна отримала першу Конституцію незалежної України. В ній були закріплені основні права, правові основи держави, її суверенітету, територіальної цілісності, основні права і свободи українських громадян. Одним із ключових положень стала стаття 5, згідно якої носієм суверенітету і єдиним джерелом влади в Україні визнавався народ. Власне, конституційний процес не завершується і не завершився прийняттям цієї Конституції. Він триває увесь час, допоки існує держава і розвивається
відбувається суспільство. Упродовж, починаючи із 2008 року і включно до 2019 року, до Конституції вносилися нові поправки, зміни і так далі. Тому що, як я вже говорила, що суспільство розвивається, держава стверджується, життя продовжується, яке вимагає нових якихось внесень у наш основний закон. Тож, святом вас, з Днем Конституції, і запрошуємо вас відвідати нашу тимчасову виставку, яка буде діяти до 4 липня 2022 року.